Як життя? Чудово. Я стартував з Луцька 3 вересня і Польща, Німеччина, Люксембург. Потім я знову повернувся в Німеччину, поїхав в Нідерланди, з Нідерландів в Бельгію, Францію. Потім я поїхав в Швейцарію. Зі Швейцарії я через Австрію, Ліхтенштейн поїхав в Швейцарію. Потім я поїхав в Ліхтенштейн, в Австрію і в Італію. Я не доїхав до Відня, я доїхав до Венеції. Ну, буває часом, автостоп – це його плюси і мінуси одночасно. У мене з собою було 100 євро і 210 злотих, на наші гроші це приблизно 4,5. Ну, загалом, я привіз 9 тисяч гривень звідти. Це як? Тобто ти їхав? Ну, знаєш, є різні тренінги, типу, як подорожувати Європою або світом, і, ну, типу, безкоштовно. Ну, я не ходив на ці тренінги, тому в мене вийшло ще й заробити. Продавав свої листівки, і за 3 години в Женеві ввечері я заробив 2 мінімальних українських зарплати. І розуміючи, що хтось місяць, 2 місяці працює на те, що я зробив за 3 години, не знаю, мені якось не по собі навіть було, і зараз трохи не по собі. Продавав я в місті Нейміген, це одне з найбільших міст Нідерландів, аж 100 тисяч населення, трошки більше, листівки. І підходить до мене один наркодилер, ось, і каже, що в нього немає маленьких купюр євро, і запропонував сигару. Я відмовився, кажу, що не курю. Тоді він запропонував траву. Коли я відмовився від трави, тобто якогось косячка чи щось подібного, я в тому насильно не розуміюсь, плюс він говорив англійською. Я теж відмовився, він був дуже здивований, він став мені пояснювати, що я відкрию в собі дуже багато нового, побачу світ інакше, і ще дуже багато різних штук, які приховує світ цей від людей, які не вживають трави. І тоді він запропонував свій браслетик, який він сам зробив. Ну, тобто тут нічого особливого, але не в кожної людини є браслетик, який зробив наркодилер і подарував. Ну, зазвичай наркодилери не роблять браслетики, а роблять дещо інше. Для чого треба монтувати? Щоб розуміти речі, які, як вони є насправді. Тому що ламається багато, можливо, якісь стереотипів, ламається багато поглядів навіть щодо ситуації навіть в нашій країні, чому так, а не інакше. Ти вчишся, ти вчиш мови, культури, традиції, ти вчишся спілкуватися з людьми в плані не просто привітатися і перекинутися кількома словами, а знайти підхід.